Я повернуся додому з хорошими новинами, пообіцяв президент Володимир Зеленський після історичного візиту до Сполучених Штатів. Пакет військової допомоги майже на 2 мільярди доларів і основний елемент цього пакету – система протиповітряної оборони «Петріот». Ще 45 мільярдів доларів допомоги має схвалити Конгрес. Це перший від'їзд глави держави з країни після повномасштабного вторгнення. Плани щодо поїздки до останнього тримали у таємниці. Зеленський зустрівся із президентом Байденом та виступив у Конгресі. Про візит, за яким без перебільшення стежив увесь світ. Марина Смолова. На авіабазі «Ендрюс» урочисто піднімають український прапор. Біля літака військово-повітряних сил США – червоний хідник. До Вашингтона прибув Володимир Зеленський. Це перша поїздка українського президента за кордон від початку повномасштабного вторгнення Росії. З авіабази кортеж українського лідера прямує до Білого дому. Центральна вулиця Вашингтона потопає в синьо-жовтих кольорах. На ганку українського президента зустрічає президент США Джо Байден та перша леді Джил Байден. Декілька спільних протокольних фото та короткі розмови про рідних. В овальному кабінеті Зеленський вручив президенту США нагороду та лист від українського військового з Бахмута. Один хлопець, який справді герой, справжній капітан, він попросив мене передати його нагороду президенту Байдену. Цей хлопець дуже сміливий, він капітан батареї «Хаймарс». Він сказав, дайте це дуже хороброму президенту, і я хочу дати вам це хрест за бойові заслуги. Незаслужено, але дуже цінно. Дякую. Мій син, який воював в Іраку, має так звану командну монету. Ви бачили монети, які ми отримуємо на полі бою? Я простежу, щоб цей хлопець одержав одну з них. Дякую. Після розмови за зачиненими дверима лідери вийшли на спільну прес-конференцію. Президент США переконаний, Путін програє у війні, а США і союзники продовжать допомагати Україні досягати успіхів на полі бою, щоб переговори з росіянами Україна вела після здобуття воєнної перемоги. При цьому на запитання, чи не варто Вашингтону одразу дати Україні всю зброю, про яку вона просить, Байден відповів. Цей хлопець каже так. Ви питаєте, чому не дати Україні все, що можна дати? Дві причини. По-перше, є цілий альянс, для якого вкрай важливо бути на боці України. Ідея, що ми дамо Україні озброєння, яке кардинально відрізняється від того, що вона вже отримує, може призвести до розколу НАТО і Європейського Союзу, та й решти світу. А по-друге, нагадаю, я витратив кількасот годин часу, особисто спілкуючись із європейськими союзниками, главами європейських держав, щоб пояснити, чому в їхніх переважних інтересах продовження підтримки України. Вони чудово це розуміють, але не збираються воювати з Росією, розпочинати Третю світову війну. І думаю, її можна уникнути, якщо гарантувати, що Україна досягне успіху на полі бою. Справедливий мир – це жодних компромісів щодо території та відшкодування усіх збитків, завданих російською агресією. Про це говорив Зеленський і подякував за новий пакет військової допомоги, який має позбавити Росії її головного інструменту – терору. Ми маємо чудові новини, з якими я повертаюся додому. Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс «Петріот», те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. У Конгресі українського президента зустріли затяжними оплесками. Виступ Зеленського відбувся на спеціальному спільному засіданні членів Палати представників та Сенату на підтримку демократії. Конгрес кільканадцять разів аплодував президенту України стоячи. It's a great honor for me to be at the US Congress. Для мене честь бути в Конгресі Сполучених Штатів Америки та звертатися до вас і до всіх американців. Всупереч усім перешкодам і похмурим сценаріям, Україна не впала. Україна жива та б'ється. Ukraine is alive and kicking. And it gives me
І це дає мені вагомі підстави поділитися з вами нашою першою спільною перемогою. Ми перемогли Росію в битві за думки світу. У нас немає страху, і ні в кого в світі не повинно його бути. У Конгресі Зеленський передав прапор від захисників Бахмута лідерці фракції демократів Ненсі Пелосі. Коли я був вчора в Бахмуті, наші герої передали мені прапор. Бойовий прапор. Прапор тих, хто захищає Україну, Європу та світ ціною своїх життів. Вони попросили мене передати цей прапор вам, Конгресу Сполучених Штатів Америки, членам Палати представників і сенаторам, чиї рішення можуть врятувати мільйони людей. Нехай же ці рішення будуть ухвалені. Нехай цей прапор буде у вас, пані та панове. Цей прапор символізує те, що ми переможемо в цій війні. Ми стоїмо, ми боремось і ми виграємо. Бо ми разом. Україна, Америка і увесь вільний світ. По завершенню виступу Зеленському вручили прапор США, який майорів над Капітолієм на честь його візиту. США обіцяють і надалі підтримувати Україну. Цього тижня у Конгресі мають розглянути додаткове фінансування для України на майже 45 мільярдів доларів. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.